Маски, захисні костюми, шапки, бахіли, окуляри, рукавички, щитки для обличчя та дезінфекційні засоби. Гуманітарний вантаж вагою 8,5 тонн на загальну суму 63 мільйони форентів прибув на Закарпаття. Допомога стане у пригоді медзакладам, які приймають хворих на коронавірус, а також поліції, рятувальникам та іншим службам краю. Мені здається, це абсолютно природно, коли під час епідемії сусідні держави так гарно співпрацюють. Ми бачимо, що між нашими країнами також є дуже тісна співпраця між різними органами. Відрадно, що міністри закордонних справ Петер Сієрто і Дмитро Кулеба змогли зустрітися і обговорити всі важливі питання, аби у більшості з них дійти згоди. Дві країни домовились, що в межах своїх повноважень Закарпатська обласна адміністрація може приймати гуманітарні вантажі до 3 тонн, тому ми можемо в цих рамках надавати гуманітарну допомогу. Усі засоби індивідуального захисту будуть розподілені за участі голови Закарпатської ОДА між 17 лікарнями та службами краю за необхідності. Ця допомога якраз надійшла, повністю забезпечує всі потреби області приблизно на місяць-півтори. Якщо цього буде недостатньо, ми готові й надалі розглянути можливість гуманітарної допомоги. Генеральний консул Генерального консульства Угорщини у місті Ужгород Йожеф Бугайла запевнив, що Угорщина буде допомагати Україні і Закарпаттю, зокрема. Така тісна співпраця у гуманітарній сфері буде продовжуватися при необхідності і надалі.